Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про втому від війни та психологію воєнного часу. В гостях нашої студії психолог Максим Реуцький. Пане Максиме, вітаю вас. Доброго дня. З Днем Конституції, з Днем Основного Закону, з Днем найдемократичнішої Конституції, мабуть, у Європі і у світі, за якою авторство багато сторіч. Тому спираємось на неї, йдемо до перемоги. Так, ми з вами, ми разом. Війна проходить не лише на лінії фронту, війна вже всередині кожного. На лінії фронту вона фізична, поза ним психологічна. Ми втомились, і багато людей на це скаржаться. Як впливає це на кожного з нас, як змінюється наш настрій, і яка психологія взагалі воєнного часу? Втома – це природньо, тому що це хронічний постійний стрес. Тобто ми знаємо, що в будь-якому стресі проходимо три етапи. Так, перший – це етап мобілізації або підйому, коли ми збираємось докупи, так, там донатимо, волонтеримо, робимо все, що можна. Потім етап плато, коли ми продовжуємо все це робити. А потім десь за 3-5 місяців все одно йде спад. Тобто, і ми, в принципі, вже пережили декілька таких спадів. Тобто, у нас були досягнення, так, ми відбили Київ, там, да, ми отримали там південь, там ми звільнили схід там в певному обсязі. Але все одно після цього йде пауза, є очікування, є тривалі обстріли, є протистояння. Тобто, ну, ми вже пережили приблизно 3-5 циклів оцих гойдалок підйомів, емоційних гойдалок. Тобто, але ж ми українці, так? Ми досі знаходимо собі сили підтримувати, воювати. Але дійсно в суспільстві вже накопичується певний обсяг втоми. Ну, давайте відверто, трошки розчарування, так, трошки марних очікувань, бо і досі в наших ворогів є ракети, так, досі в наших ворогів є людські ресурси, досі нічого не трапилося з головним персонажем, так, негідником. Так, тобто, нашим ворогом. Так, тобто і досі ми бачимо, що це питання вже не одного року, не двох років. Не 2-3 років навіть, бо ми знаємо історію, світові війни тривають зараз в середньому 3-4 роки, тобто і ми маємо налаштовуватись на тривалий час, і досі це, ну, не обнадіює. Тобто світова історія показує нам, що це процес епохи, а не просто якогось там короткого періоду. Тобто є втома, є розчарування, є накопичення стресу, є люди, які емоційно вигоріли, це не тільки бійці, це звичайне цивільне населення. Тобто це проблема, яка зараз знаходиться на опрацюванні в приватних психологів, державних психологічних структур, в громадських об'єднаннях, які підтримують, роз'яснюють, роблять психоедукацію, розказують про емоційне виснаження, про профілактику вигоряння. Тобто це процес, який вже нарощує обертів в Україні. Наряду з війною, так і всіма процесами пов'язаними, психологічна підтримка і освіта в рамках грантових проєктів і суспільної ініціативи набуває обертів теж зараз. Як можна сказати, що все більше людей звертається саме з якимись певними проблемами, і ви можете оцінити, що це дійсно як симптоми втоми від війни? На велике щастя, дуже багата кількість військових, волонтерів за останні 5-7 років мали досвід роботи з психологами. Тобто вони знають, що це норма, що в ситуації, де, як кажуть, дах там подає сигнали про з'їзд в певному напряму, да? Тобто це вже привід шукати допомоги, звертатися, шукати групи підтримки, шукати групи відновлення, шукати проєкти, де є підтримка. Тобто на сьогодні, на щастя, психокультура і наслідки психоедукації за останні 7 років, але в основному психоедукації в рамках громадянського суспільства, на жаль, має свої наслідки. Тобто культура звернення росте. І це достатньо суттєве плюс суспільства. Тобто ми еволюціонуємо. Пане Максиме, на початку війни всі чекали так, от за проміжки часу. 2-3 тижні спочатку було, потім півроку чекали. Люди себе налаштовували. Потім на рік налаштували, що ось рік і все завершиться. На весну обіцяли контрнаступ. Ми також чекали і думали, налаштовували себе якось психоемоційно, що ось ще трішечки почекати, потерпіти і все завершиться, все стане на свої місця. Як робити, щоб не чекати і чи правильно так діяти? Дивіться, є фундаментальні позиції, да, в ситуації стресу, небезпеки насильства, небезпеки агресії. Це бій, біжи або ж замри.
Ну, всі, хто міг, вже не в Україні, так? Не будемо їх хейтити, це їхній вибір. В них не було іншої точки зору, ну, в них не було іншої позиції. І, ну, хай краще так. Бо, як кажуть військові, да, мірняк, який путається під ногами в ситуації критичної, тобто це зайва відповідальність, зайвий стрес. Тобто, ну, давайте будемо відвертими. Ці люди зараз зберігають генофонд, да, зберігають, так, донатять. Велика дяка їм за це. Так. Інша позиція – бийся. Ну, всі, хто можуть битися, були там з перших днів, півроку цієї стадії пройшов і я. Зараз є інша ситуація, от замри взагалі не працює, шановні. От зараз я вам кажу одразу, ситуація замри – це остаточний шлях до виснаження, до вигоряння. Якщо минуло півтора року, а ви досі не знаєте навичок такмеду, досі не вмієте стріляти, досі не вмієте надавати якусь елементарну допомогу, ну, це ситуація безперспективна. Тобто, дивіться, так чи інакше, в цій ситуації нам доведеться бути усім. Бо ресурси України в плані людей, в плані демографії – це наука, яку вивчають психологи, так? Так. Тобто, це наука про народонаселення. Вона каже про те, що більшості тих, ну, жінок не знаю, так, у нас поки що не Ізраїль, але є професії, які вже восени цього року почнуть отримувати запрошення поки що, так, ну, до цього йде. Тобто, але чоловікам, ну, якнайменше треба розуміти, що, мабуть, все ж таки більшості з усіх нас торкнеться те, що доведеться хоча б на допоміжних або інших посадах допомагати, або альтернативних варіантах служби, так? Тому, ну, варіант замри, шановні, зараз не працюватиме. От, якщо ви не хочете остаточно згоріти від відчуття безпомічності або страху, зробіть щось, що ви можете зарадити собі або оточенню. Тобто, будь ласка, зараз чимало курсів такмеду, курсів первинної психологічної допомоги, курсів військової підготовки. Найстрашніше, я скажу сам, я сам такий самий чайник, який формально мав там певні освіти, значені в дипломи, так? Але я згадую, це страшне відчуття жертви, вибачте, м'яса в 2014 році. І саме цьому я з 2016 року проходив певні курси, певні компетенції, певні навички, які зараз принаймні дозволяють мені відчувати себе, ну, впевненим в ситуації, якщо я там буду в ситуації бойових дій. Так? Що ви знаєте, якийсь певний вихід, зорієнтуєтесь і ваші навички знадобляться? Так, навіть зможу з побратимом затримати в наступі там взвод противника. Раптом це буде потрібно. Тобто я не штурмовик, я психолог, я маю 3 гуманітарні освіти. Медичну, психологічну і філологічну. Тобто я тричі інвалід гуманітарної освіти, як я кажу завжди. Так? Але, знову ж таки, ситуація така, що якщо ви не хочете просто відчувати себе жертвою, і якщо ви не хочете, щоб такою самою жертвою стали ваші рідні та близькі, будь ласка, зробіть щось для того, щоб підняти свої компетенції в медицині, в військовій психології, в військовій справі. Зараз для цього є маса ресурсів. Якщо навіть у вас будуть сумніви, де це знайти, ну, просто пошук в інтернеті. Звичайно, треба буде шукати нормальних інструкторів, а не фейкових персонажів, яких ми зараз бачимо багато в мас-медіа. Так звані, ми скажемо. Ну, так звані, так, я думаю, це ще привід не для одної зустрічі, тут так, в цій студії. Але, щоб це відчуття вас остаточно не знищило, тобто не помножило на нуль ваше психічне здоров'я, будь ласка, зробіть все, щоб в ситуації екстремальній ви відчували себе не жертвою, а хоча б, ну, компетентною людиною. Я вже не кажу про там відчуття хижака, так і спецури. Ну, то вже зовсім інші люди, зовсім інша підготовка. Але основний ризик зараз – це психологічно згоріти від відчуття того, що ви не можете нічим зрадити собі близьким в ситуації там артнальоту, да, прильоту, там, зустрічі з ДРГ, да, тобто, ну, дуже часто людина навіть має можливість там бачити там зброю, да, але знає, що з нею робити. Так, не знає, як діяти. Тобто, да, тобто, ці ситуації це зовсім інший аспект. Ну, тобто, давайте зараз подумаємо, що ми Ізраїль, де кожен має навички, або навички рятувати, або навички шукати вихід з крутої ситуації, або навички битися. Тобто, ось так, це, ну, ці ситуації для України це основний момент зараз. Не завмираємо, не стоїмо на місці. Завмирання зараз, ну, воно було актуальне, так? Але зараз завмирання – це, по суті, знаєте, ну, завмирати наскільки завгодно, але тебе знайдуть і вб'ють, так, вибачте, в певних ситуаціях. Так. Тобто, ну, давайте будемо в цій ситуації прямими, так? Хоча це болісно звучить, але, на жаль, завмирати вже нема часу. Втома від війни. От я як людина, потенційний, можливо, так, пацієнт, як я зрозумію, що
ці певні чи інші чинники, характеристики – це наслідки втоми від війни. Що це саме? Ну, це банальні, дуже всім відомі симптоми, близькі до симптомів розладів настрою. Так? Це поганий сон, да? Це відчуття розбитості, це відсутність бажання діяти, це розбалансування на рівні порушень травлення, да? Це небажання щось робити, це небажання комунікувати. Тобто, по суті, емоційне виснаження, як кажуть, астенія, тобто слабкість нервової системи, ну, більш глибоко про це скажуть лікарі, бо я не компетентний тут називати певні діагнози і стани, так? Це компетенція лікарів. Психолог не має права коментувати більш глибокі порушення. Тобто, але якщо ви погано спите, якщо у вас розлади настрою, так поганий настрій, немає сил для турботи про близьких, немає сил для того, щоб працювати ефективно, немає нормального сну. І є розлади травлення, це вже привід шукати допомоги. Знову ж таки, допомоги фахової, тобто лікарської, так, якщо ви не довіряєте психологам. Або на початку звернення до кваліфікованого психотерапевта, який диференціює ваш стан такий, який дозволяє втрутитися і допомогти, або рекомендує шукати все ж таки лікарської допомоги в компетенціях фармакотерапії. Тобто і обов'язково, ну, не витрачайте час, бо за 3 місяці вже починається осінь, шановні, а там ці стани будуть поглиблюватися. Нас чекає ще одна військова зима. Не гарантую, що вона буде легка, ну, про це вже пишуть усі. Тобто, щоб не перейти в більш глибокий непоправний стан, будь ласка, шукайте ресурси зараз. Шукайте ресурси в собі, вчіться себе захищати, підтримувати і оборонятися. І це дасть вам сили відчувати себе впевненішим. Ось. Тобто, ну, все одно ми переможемо. Нас нема куди відступати, ми на своїй землі, тому дійсно. Так, тільки вперед. Ну, щодня події війни, перипетії на нас відбуваються, ми частішають прильоти, наслідки. Нас майже нічого, можна сказати, не радує, крім коли в Русні підгорає, скажімо так. Ну, як, де брати натхнення на роботу, на життя в цілому, як краще відволікатись і менше сприймати це настільки близько? Ну, по-перше, радіти. Радіти нашим перемогам. Ну, хто б там не казав, шановні, але дивіться, перед тим, як вбити ворога, ну, принаймні, в певних обставинах, будь-який інструктор каже, що треба його розлюднити. Тобто, перед вами не людина, перед вами мішень або ціль. В будь-який спосіб, хай це буде акула, там, або там глобальний прильот якийсь. Тобто, ну, для того, щоб розуміти, що перед тобою, ну, тобто ворог, треба його позбавити його рис людини. Це вам скаже будь-який інструктор з військової підготовки. Звісно, до зовсім таки канібальського там ражу заходу не варто опускатися. Ми все ж таки залишаємось людьми, так, але ті, що прийшли на нашу землю, це вороги. Не просто, щоб нас вбити, не треба шукати в них гуманізму або якоїсь людяності. Дійсно, ресурс треба шукати в підтримці, тобто допомагати тим, хто менш адаптований за нас. Тобто, будь ласка, багато пунктів роботи з внутрішньо переміщеними особами, так? Багато місця треба там елементарно привезти капці або шкарпетки. Тобто, допомагаючи тим, хто слабший за нас, ми отримуємо силу. Ну, дуже гарний з цього приводу є епізод у Чехова, да? Якщо його можна згадувати, так. Це його повісті про холєру, да? Коли запоїдний алкоголік став помічником лікаря, витягуючи людей з епідемії. Так, тобто, ну, такий приклад згадався, вибачте, так. Що російський автор, так? Ось. Але, крім того, знову ж таки, багато спілкуйтеся з рідними і близькими, тому що зараз стосунки дуже важливі. Життя стало бентежнішим і більш, ну, крихким. Тому якомога більше спілкуйтеся з близькими, з рідними, тобто святкуйте, якщо у вас є гарні приводи, якщо у вас є весілля, там, народини, там, хрестини. Але, будь ласка, не хизуйтеся цим в соцмережах, я повторюю знову це, так? Так. Це злить ворога, бо він не хоче, щоб ми жили звичайним життям. І боляче життям. Для тих, хто в окопі. Їм боляче, да, з того, що ми знаходимо ресурс святкувати, да, там, вшанувати героїв, да, мати власні там приводи для щастя і так далі, тобто їх це злить. Тому, будь ласка, випалюйте їхню нервову систему своїми радощами. Але не хизуйтеся, хлопцям на фронті тим, це не сподобається. Наших, ваша це скромна неприємно. Життєва радість підтримує тих, хто там, бо заради цього вони воюють, так? Але не хизуйтеся цим. Пане Максиме, що робити з війною всередині нас?
Ну, війна всередині нас дуже, дуже, дуже своєрідна, знаєте. Ну, я розумію, що є родичі, які по той бік, так? Тобто, і, будь ласка, не витрачайте свій ресурс на переконання їх. Це, ну, їхня машина пропаганди значно сильніша, ніж наша. Давайте будемо об'єктивними. Ви не переконаєте їх ні в чому. Ви просто витратите свої сили та енергію. Ну, тобто, і після цього у вас буде розчарування, як кажуть, дистрес, да, тобто стрес після стресу. Який... Не те, що очікували. Так, абсолютно. Тобто, ну, немає сенсу, до них все дійде, коли наш прапор буде в потрібних місцях над певними вежами. Да? Так. Ось, до них все дійде. Буде, буде, звичайно, пізно, але це не ваші проблеми. Так? Нема, ну, тобто, підтримуйте тих, хто... Ну, я раджу рідше дивитися новинні пабліки, бо там мало гарних новин. Я вже казав, один-два ресурси, які ви їм довіряєте. Якщо ви їм довіряєте, будь ласка, дивіться, там, знову ж таки, репостьте обов'язково, так? Знову ж таки, бо це злить запорєбрікових істот, так? Знову ж таки, вмикайте емоційний гойдолок. Тобто, якщо є гарні новини, є погані новини, віддавайте перевагу гарним новинам. Знову ж таки, ну, орієнтуйтесь на критичне мислення. Якщо всі кажуть, що все погано, не факт, що так і є. Шукайте тих, хто каже, що може є інші варіанти, так? Може є кращий перебіг подій. Тобто, я завжди кажу, що, ну, не може бути, що все погано. Якщо все погано, всюди це комусь вигідно. Шукайте інсайдерську інформацію. Інсайдерів зараз багато, вони мають цього компетенцію, освіту. Я теж намагаюся шукати тези, які заперечують загальну фабулу про все пропало. Угу. Да, тобто, угу. Тобто ось так. Ну, я ж теж хочу мати надію, так? Звісно. Угу. На фронті страшно і там немає місця провині, а в тилу, якщо, звичайно, над вами не літають снаряди, деморалізує провина. І те, і інше почуття вважаються нормальними в якихось межах, але якщо відчуття провини затоплює, психіка не справляється. Ну, дивіться, знову ж таки, повертаємось туди, де ви можете бути корисні. Якщо відчуваєте провину, ну, там, донатьте, це кажуть усі зараз, да? Займіть чимось руки, це мозок, ніколи. Так. Будь ласка, в будь-якій школі зараз, мабуть, підуть сітки. Будь ласка, 2-3 години такої марудної, сконцентрованої роботи, повірте, ваше відчуття провини трошки поменшиться, так? Або там попередите гуманітарку в якомусь волонтерському центрі, так? Да? Тобто, якщо у вас є машина, будь ласка, там можете повивозити переселенців. Ну, якщо у вас дійсно є транспорт, ви не боїтеся поїхати в сусідню область, де, вибачте, прилітає або затоплює, так? Будь ласка, волонтери постійно потребують якоїсь допомоги. Ну, трошки ініціативи, трошки там пару-тройку рейдів Фейсбуком, і будуть люди, які потребують допомоги. Якщо ви дійсно відчуваєте провину, а не просто от ви чуєте запити, кажете, ні, ну це далеко або це страшно, тоді це не провина, це просто ви боїтеся. Тобто, будьмо, ну, суспільно корисними, працюємо будьмо над собою. Будьмо суспільно корисними, так. Будь ласка, можна репостити корисну інформацію, можна репостити там якісь новини, які злять орків. Ну, будь ласка. Ну, для цього на кожному фронті зараз є своя ділянка. Ну, немає такого. Але ж, знову ж таки, нагадую, що крім позиції тут, є позиція там, і дуже скоро всі ми хочемо і не хочемо, можемо так чи інакше в ній опинитися. Тому, будь ласка. Досконалюйтесь, вивчайте зброю, вивчайте навички самооборони, вивчайте тактичну медицину. Тобто все це, на жаль, прислужиться нам найбільше там, ну, 1-2 роки, не менше, на жаль. Так, не завмираємо, працюємо над собою, над Україною, рухаємось разом до перемоги і чекаємо її найближчий час. Дякую вам, пане Максиме. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Нагадую, ми сьогодні говорили про втому від війни та психологію воєнного часу. В гостях нашої студії був психолог Максим Реуцький. З вами була Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».